вітаю в ефірі «Мій комфорт», ваш незмінний порадник у вирішенні квартирних та ремонтних питань. Розпочинаємо із новин з будівельного майданчика житлового комплексу «Зелений квартал». Що нового там сталося за останній тиждень, дивіться далі. Осінній будівельний сезон у «Зеленому кварталі» триває. Компанія «Стандарт Інвест» дбає про терміни здачі та виконує усі зобов'язання перед своїми клієнтами. Будівельники не втрачають жодної хвилини та, користуючись теплими погодніми умовами, уже завершують будівництво третьої та четвертої секцій. На даний момент закінчується будівництво третьої-четвертої секції. Третя секція вже побудована повністю, четверта секція вона на один поверх вища, тому ведеться будівництво саме з верхнього поверху, це дев'ятий. Я думаю, декілька тижнів і вона буде також побудована. Практично продані всі, залишилось буквально декілька квартир на третьому поверсі і, здається, останні поверхи. Акційні 8 та 9 секції вже мають потужний фундамент. Наразі тут ведеться наступний етап зведення багатоповерхівки. На даний момент 8-9 секція вже перекритий повністю підмурок. З вчорашнього дня розпочалася вже кладка кирпича. Зупинятися ніхто не буде, все рівно це золотіще тижні, тому що плюсова температура, я думаю, максимум 3 тижні і поверх перший буде готовий. Кілька тижнів до здачі. 10 та 11 секції чекають останніх оздоблювальних штрихів. Стіни новобудови забарвлюють яскравими кольорами та готують до прийому майбутніх мешканців. 10-11 секція зараз практично закінчується всі роботи. Зараз закінчуються саме оздоблювальні роботи, оскільки коробка вже готова, всередині перестінки вже поштукатурені, закінчується штукатурка нижніх поверхів і оздоблення зовнішнього фасаду. На кінець року планується її здача, я думаю, що більш ніж достатньо часу для завершення будівництва в повному обсязі. Усе для комфорту мешканців. Зелений квартал продовжує створювати затишок як всередині, так і ззовні будинку. Тут вже з'явились нові елементи декору, зручні лавочки. А ще згодом біля дитячого майданчика добудують комфортні альтанки. Тож, якщо ви нарешті наважились придбати квартиру своєї мрії, на вас чекають у відділенні продажу, що розмістилось на території житлового комплексу, а також в офісі компанії за адресою проспект Миру 69 у торговому центрі Ріко на другому поверсі. Зелений квартал ласкаво запрошую вас додому. Відповіді на усі дизайнерські питання знають фахівці салону «Акварум». Чим дивуватимуть своїх клієнтів в осінньому сезоні – дивіться далі. Робіть ремонт зі смаком. У цьому вам допоможе салон «Акварум», що пропонує своїм клієнтам найновіші матеріали для оздоблення ванної кімнати та решти куточків оселі. До вашої уваги новинки від іспанської фабрики «Апарічі» – колекція плитки «Рафтер». Цей керамограніт представлений у зручному великому форматі, тож використовувати його можна для оздоблення підлоги та стін. Родзинкою колекції «Рафтер» є штучне старіння елементів, що дозволить створити особливу атмосферу помешкання. Стильну колекцію керамічної плитки під назвою «Дакота» пропонує італійський бренд «Флавікер», який встиг зарекомендувати себе як новатор у сфері виробництва оздоблювальних матеріалів. Фабрика впроваджує новітні технології, але при цьому не забуває про екологію, виготовляючи екотовари та позначаючи їх знаком «I love green». Колекція «Дакота» представлена повним асортиментом декоративних елементів для стін і підлоги, що вразять різноманітністю будь-якого покупця. –
Салон «Акварум» пропонує особливу колекцію іспанського клінкеру «Легно Антік», що вважається відмінним матеріалом для покриття підлоги у будь-якому приміщенні. Цей бренд може похизуватись високою зносостійкістю, вологонепроникністю та міцністю і, безперечно, цікавим дизайном. Тож визначайтесь та купуйте якісні оздоблювальні матеріали, що пропонує салон «Акварум». Крім того, тут краща якість і краща ціна. А ще тут діє унікальна пропозиція зі знижками на ванни від 10 до 40%. Поспішайте та втілюйте свої ремонтні фантазії із салоном «Акварум». Ось і найкраща пора для натхнення та креативу. Його доповнить порція інтер'єрних цікавинок. Написи в інтер'єрі стали популярними ще у 50-х роках минулого століття. Тоді їх використовували лише в індустріально-промисловому стилі і для декорування тематичних кафе. Сьогодні ж написи і букви в інтер'єрі – один з найпопулярніших дизайнерських трендів. Така прикраса стане доречною в будь-якому приміщенні, незалежно від його загального стилю. Головне – правильно обрати розмір, колір і шрифт букв, а далі довірте свої фантазії. Обирайте написи у вигляді наклейок або розпису на стіні, зроблені своїми руками або ж вибиті на шпалерах. Це можуть бути улюблені цитати, віршовані рядки, девізи, вислови або афоризми. Вони можуть служити чудовою точкою фокусу, прикрасити порожню стіну та задати приміщенню особливий настрій. Та головне – це відмінний варіант зробити інтер'єр вашої оселі дійсно унікальним. На цьому ставимо креативну крапку. Бажаю вам комфортного та натхненного осіннього тижня. Побачимось!